17 години, час новин на ЮА Житомир. Мене звати Юлія Головня. Вітаю вас. Житомиряни вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні, житомирянина Якова Зайка. Вони поклали квіти до могили та поділилися спогадами про героя. Нагадаю, чоловік загинув 18 лютого 2014 року під час Революції Гідності на вулиці Інститутській. Житомиряни, які особисто були знайомі з Яковом Зайком, підтримували його в різні періоди життя та боролись разом з ним за незалежність, сьогодні прийшли на Корбутівський цвинтар до могили Героя Небесної Сотні. Серед них і Юрій Колокольцев, який пліч-опліч з Яковом стояв на Майдані у Житомирі. Це гордість Житомиру. Ця сторінка якось призабута в історії Житомира. А я вважаю, що вона має бути на видноті. Це візитівка нашого міста, коли починалася Житомирська революція. Саме з Житомирської революції виросли й майдани на Україні. Надзвичайно повчально саме життя цієї людини. Як він сам мужнів, виростав і політично, і громадянське. І я не дивуюся, що його життя закінчилося ось так героїчно на Майдані. Тому що такі люди завжди в зоні ризику. Вони не стоять осторонь, вони борються на передовій. Останній день свого життя Яків Зайко провів на Майдані, згадує син Героя Небесної Сотні Олександр Зайко. Каже, що батько не боявся ні обстрілів, ні сутичок, які були 18 лютого 2014 року. Хочу пригадати одну таку цікаву історію, коли вже події на Майдані розгортались, коли були перші сутички під адміністрацією президента. Дзвоню йому, чую, шум, гром, все, кажу, ти де? Ну як де? Де і всі, коло адміністрації президента, де ж я можу бути? Я кажу, що там робиш? Ну як і всі бігаю, туди-сюди. Він до всього відносився з юмором, він до всього відносився з якоюсь життєвою такою. Ну, це була життєва потреба, скажімо так, бути там, бути це. Як би там не було, кажу, так ти ж кажу, як же ти можеш оце бігати? Ну, своєю хромою ногою все, він каже, та нічого, каже, ну там гранат розірвалась трохи на лівий бік, що це? Це ж каже, нічого, всі бігають, і я бігаю. Батько був насправді дійсно великим патріотом України. Батько був одним із людей, які робили незалежність цієї держави, робили незалежність Україні в Верховній Раді першого скликання. І він не міг стояти осторонь цих подій, він не міг стояти осторонь того, що життя України намагаються змінити, причому не в кращу сторону, а повернути своїм вектором на схід. Ну, він проживав в Києві, він кожен день їздив на Майдан. Да, він не був, скажімо там, як багато там в сотнях чи десь ще все загинувших на Майдані, але він кожного дня їхав, він підтримував людей, він, коли були якісь акції, він просто вийшов підтримати людей, і так сталося, що цей час його серце не витримало. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський, Житомир, Суспільне. Додаткові заходи щодо недопущення уханського коронавірусу на території області обговорили керівники лікарень області та міста разом з депутатами облради. На розширеному засіданні обласної комісії з питань охорони здоров'я були і кореспонденти Суспільного. Інкубаційний період не 14 днів, а вже 24 дні. Це теж питання таке. Але ну, в основному, враховуючи ту епідситуацію, що як будто є деякі тенденції спаду захворюваності в самій зоні Китаю, цього, то ми можемо з надією надіятися, що весь Китай не захворів. Нас просто ми їх закрили на ключ. І на свідомість китайців надіємося, що вони не підуть там за пивом, за горілкою, не будуть покидати місяці. А постиратися. Розмитуєш, це ж профілактичні заходи. То чому зараз не підключити службу національну поліцію, не підключити органи, які відповідають за даний напрямок роботи, і щоб це мало цивілізований, організований і контрольований порядок? Суперечки викликало питання, як здійснюється спостереження над тими людьми, які повернулися з Китаю, чи контактують вони з іншими, і які заходи безпеки застосовуються. Прийнято рішення їх ізолювати від інших китайців і провести спостереження за їх станом здоров'я. На жаль, сьогодні там немає круглодобового поста, який би, на мою думку, була чітка зрозуміла пропозиція. Це мають бути представники силових структур,
представники медицини, які в круглодобовому режимі мають контролювати, відслідковувати їх стан здоров'я і дотримання тих вимог, які перед ними поставлені. А саме, заборону покинути певну територію, не контактувати з місцевим населенням, продукти харчування і таке інше. Дотримання вимог спостереження повинно бути контрольоване в круглодобовому режимі. Чи готові лікарні у разі необхідності до прийняття пацієнтів із коронавірусом? Ми сьогодні не знаємо, як з цим вірусом боротися ніхто. Крім того, що ізоляція і саме перше боятися ускладнень, а ускладнень, які можуть бути пневмонії, і на сьогодні менше потрібно буде людей, якщо вони дійсно захворіють, розміщувати в окремих боксах, так ми готові так. Перша лікарня у нас є 6 боксів в інфекційному відділенні, і дитяча лікарня у нас в межах 9 боксів. Які рішення прийняті на засіданні комісії? Перше, доручили в управлінні охорони здоров'я проаналізувати і внести пропозиції щодо потреби медичних препаратів, щоб можна було оперативно реагувати. Друге, звернутися до Кабінету міністрів щодо або призупинення приїзду китайців, або про посилення засобів контролю якраз під час прибуття їх на територію України. Потрібно створити запас медикаментів на рівні області, щоб упередити, і цей запас не пошкодить. Якщо він навіть в даній ситуації не використається, він буде створений і використаний при інших можливих ситуаціях чи масових напливах пацієнтів. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Житомир. Нагадаю, ознак уханського коронавірусу у працівників китайської компанії, які повернулися до України, аби будувати об'їзну навколо Житомира, не виявили. Лікарка компанії Марина Олександрова 17 лютого розповіла Суспільному, що всі працівники наразі на двотижневому карантині на території підприємства. Двадцятидвохрічному жителю Ружина, якого підозрюють у вбивстві колишньої дівчини, оголосили про підозру. Про це розповіла пресофіцерка Нацполіції в області Алла Ващенко. За її словами, 18-річну дівчину вбили 14 лютого. Підозрюваного у скоєнні злочину затримали через два дні, взяли під варту. Деталі у сюжеті. До Ружина 18-річна дівчина приїхала з Києва, зупинилась у будинку своїх батьків. Того вечора, 14 лютого, вона востаннє зателефонувала батькам, які також мешкають у столиці. Вже наступного дня зв'язок обірвався. Дівчину шукали два дні. 16 числа на батьків загиблої у криниці чекала страшна знахідка. Хата замикана. А щось криниця була замикана, замок був на криниці, а це не було замка. Вона заглянула, побачила куртку її. І нема дитинки. Ляльки. Як сьогодні таке пескля, що ж воно могло зробити для цей йому, що це таку жорстокість мати, здіватись, познущатись, ще й викинути, як не пот. Вже згодом виявилось, що того вечора загибла зустрілася зі своїм колишнім хлопцем. Між ними, за словами підозрюваного, зав'язалась сварка, у ході якої він і вбив свою колишню кохану. Спровокувала мене. А ти можеш розповісти про це? Дуже боляче. Саш, а чого тоді зразу не повідомив про подію, якщо зрозумів, що таке сталося? Чого намагався приховати? Не знаю. Затримали 22-річного хлопця на залізничній станції. Спочатку він плутався у своїх поясненнях. Втім, потім повністю зізнався у скоєному. Сьогодні Олександру вручили підозру в умисному вбивстві. Розпочато кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Кваліфіковано як частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Є в нас підозрювана особа. Ми її встановили, але поки не дає правдиві свідчення і з приводу того, що він чинив. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 10 та й довічного позбавлення волі. Наразі це все. Далі інформація від синоптиків. За інформацією синоптиків, завтра, 19 лютого, у Житомирі та області буде хмарна погода. Вітер західний до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 2 до 3 градусів з позначкою плюс. Вдень від 3 до 5 градусів вище нуля. У Житомирі вночі очікується від 3 до 4 градусів тепла. Вдень від 4 до 6 градусів вище нуля.